Здравствуйте, друзья! Сегодня мы находимся в одном таком интересном месте. Это Альма-Матер, это прародитель многих аграриев, которые выходцы из этого места. Мы сегодня в Полтавской аграрной академии, это ее старое название, я еще не помню. И мы запишем маленькое интервью у преподавателей данного института, данного учебного учреждения. Мы расспросим, чем же они занимаются, какие у них сейчас новые специальности и какие у них наработки, продвижения в сфере IT и как это связано с агросектором. Здравствуйте еще раз. Доброго дня, ми вас дуже раді бачити знову. Ви не перший раз у нас в гостях. І я хотіла би додати, що ми не просто знаходимося на території Полтавської державної аграрної академії, а в стінах кафедри економічної кібернетики та інформаційних технологій. У нас сьогодні проходить дуже символічний захід, і ця кафедра є, безумовно, лідером по просуванню новаційних програм у сфері вищої освіти, і також ми дуже радо зустрічаємо безпосередньо виробників, які користуються тими фахівцями, яких ми готуємо, а також представників бізнесу, представників живих організацій, які в майбутньому будуть роботодавцями наших студентів, які сьогодні навчаються. А навчаються вони сучасним предметам, серед яких з 2017 року відкрита нова спеціальність – інформаційні системи та технології, тому що в сфері інформаційного суспільства є вимога часу готувати і таких фахівців, і не лише для сільського господарства. У нас дуже цікава програма для них, і є база, де ми будемо готувати. Ви скажіть, от названня розумію, під цим названням дуже багато, скажімо так, ну, воно таке обще названня. Скажіть, що вивчає дана спеціальність, яким ви дисциплінам учите, і що на виході отримує спеціаліст, який закон какими, покажем, знания, какими навыками он обладает? Ну, я думаю, на це питання краще відповість завідувач кафедри економічної кібернетики та інформаційних технологій, кандидат сільськогосподарських наук, доцент Вакуленко Юлія Валентинівна. Дякую. Щиро раді вітати вас в наших стінах. Повторюся, що не перший раз. Завжди раді бачити наших колег, наших партнерів. Так, дійсно, навесні, завдяки злагодженій праці нашого колективу кафедри, завдяки ініціативі декана нашого факультету, ми ліцензували спеціальність, технічну спеціальність, так. 126 інформаційні системи і технології. Звучить так дуже широко. Ну, це пов'язано з реаліями нашого життя, з пропагандою, да, там, з політикою Міністерства освіти і науки України, тому що було укрупнено ряд спеціальностей, і от тепер у нас ми маємо таку спеціальність, не маємо спеціальності там програміста чи айтішника, да, а зводиться вона до інформаційні системи і технології. Згідно навчального плану, який було розроблено нашими викладачами, передбачається те, що студенти отримають, по-перше, основи математичних і технічних знань, тобто вони вивчать, як функціонує комп'ютер, як функціонує система передачі даних. Та основа, без якої не відбувається нічого в сфері IT. Ну, а після того, так, вони перейдуть до вивчення і безпосередньо структури інформаційних систем, до вивчення мов програмування, до вивчення застосування цих навиків у практичній своїй діяльності, до такого точкового застосування. І зараз саме наш семінар спрямований на те, щоб ми залучали виробників IT-продукції до того, щоб вони могли б скористатися потім нашими студентами, тими дітьми, яких ми зараз набрали, тільки на перший курс, тільки ось перший семестр закінчили, але їм уже цікаво, вони хочуть, працювати не тільки самостійно, якби тут за комп'ютером, вони хочуть приносити користь, да, і бачити, куди вони можуть свої навички запровадити у майбутньому і співпрацювати з IT-компаніями. Ну, бути затребуваними, мати сучасний рівень підготовки. Ми ведемо завжди консультації, перемовини саме з представниками, з виробниками програмного забезпечення і консультуємося, що би вони хотіли мати на виході, тому що вони
потребують таких спеціалістів? Ви самі розумієте, що кожна інформаційна система, вона, як правило, має відкриті модулі, відкритість, тобто напрацювання, застосування до конкретних підприємств. Це дуже трудомісткий процес і потребує саме цих. Скажіть, правильно ли я понял, тому що я задаю вопроси як потребитель, правильно я понял? Для меня всегда, как для обыкновенного обывателя, аграрная академия – это работа в поле, работа с семенами, работа в земле, землей и так дальше. Вы сейчас мне говорите за IT, и я не совсем понимаю, как аграрная академия – IT. Правильно ли я понимаю, что вы все-таки хотите наших аграриев научить современных технологиях, научить о современных разработках и сделать это не только ручным трудом, а все-таки это как-то автоматизировать, компьютеризировать и с каким-то новым технологиям. Правильно ли я понимаю? Вы действительно майстерно ответили на свои питання. Вы знаете, действительно правильно. Мы эту работу, когда предлагаем аграриям использовать автоматизовані процеси, автоматизовані засоби. Ми її пропонуємо вже давно, ще до того, як з'явилася у нас ця спеціальність. Наша кафедра відноситься до факультету економіки та менеджменту. І ми нашим менеджерам, економістам, уже маркетологам уже досить тривалий час пропонуємо до використання ті інформаційні системи або ті засоби, які дозволяє використовувати комп'ютер, да, для того, щоб вони могли потім, отримавши диплом менеджера, у себе на роботі, да, використовувати ті знання і ту автоматизацію управління або економічного аналізу, потім прийшовши на роботу. Тому що ви як роботодавець, ви знаєте, що кожен роботодавець намагається зараз отримати фахівця-універсала, який буде і менеджером, і буде виробничником, і буде розумітися на технологіях. Правильно, так. От я тоді чуть-чуть зроблю акцент. Тогда. Ви готовите не агрономов, а ви готовите именно IT-спеціалістів, которые... Ні, просто ви знаєте, у нас агрономів готує інший факультет. Факультет економіки та менеджменту розширив перелік спеціальностей, і все це в межах вимог часу і вимог згідно останньої редакції закону про освіту. Цей закон дає велику самостійність вищим навчальним закладам. Вони мають право відкривати спеціальності, якщо ці спеціальності забезпечені відповідним викладацьким складом, тобто є викладачі, які мають відповідну кваліфікацію, тобто науковий рівень, спеціальність по своїм науковим званням, і крім того, навчальна база. Ми можемо перейти, переглянути навчальну базу. І ще одна ремарочка. У нас не тільки інформаційні технології. У нас відкрита спеціальність філологія, відкрита спеціальність публічне управління і так далі. Ми розширюємо. Я чому на цьому підчеркиваю, чому я на цьому заостряю своє увагу? Тому що я, изучая многих ваших колег, у вас уникальный вуз, в котором данная специальность представлена и выделена в отдельную специальность. У многих она прочитается какие-то часы, а у вас же вы готовите как отдельная кафедра, отдельную специальность. Ну, у нас было и так, поэтому, и так, и мы просто перешли на высший уровень. Ну, поэтому вам отдельное спасибо и отдельное, скажем так, от нас, от как бы производителей, от интегратора, вам отдельное спасибо, что вы все-таки интересуетесь данными услугами. И для наших телезрителей мне хотелось бы обратить внимание, что Аграрная академия Полтавская, она одна из немногих высших учебных учреждений, которые именно выделено готовят IT-специалистов, которые могут работать с современными технологиями. И вот мы этому доказательство, потому что таких, как мы, интеграторов, производителей приглашают и приглашают на подобные мероприятия, чтобы мы поделились новыми разработками, новыми технологиями и новыми продуктами, которые сейчас существуют на рынке, которые помогают не только работать в поле и получать большой результат, а это все автоматизировать, компьютеризировать и получать максимальную выгоду. За это вам отдельное спасибо. Спасибо.